Марафон «Єдині новини» триває. Для вас працює інформаційна служба «Інтера» і я, Ірина Баглай. Вітаю. Представники усіх континентів, а це 92 країни та 9 організацій. Серед них дві третини держав представлені на найвищому або дуже високому рівні. Інформаційне поле як України, так і всього світу другий день присвячене глобальному саміту миру у Швейцарії. Захід – це змога надати більше інформації про реалії російської війни в Україні. Про мирні переговори на зібранні не йдеться. Росію на саміт не запрошували. Проте країна-агресорка може стати учасницею другого саміту миру, кажуть в Офісі президента. Їй представлять мирний план, який з ініціативи України підтримає міжнародна спільнота. І вже, як повідомляють ЗМІ, країни-учасниці підтримали фінальне комюніке глобального саміту миру. Йдеться про 80 країн і 4 організації. Приєднатися до документа зможуть і інші країни, він буде відкритий. Про це докладніше будемо говорити далі упродовж всього нашого ефіру. І сьогодні на гуманітарній панелі основна тема – злочини Росії проти українських дітей та полонених. Наскільки масштабні та безпрецедентні ці злодіяння? Учасникам форуму мали можливість почути від українського омбудсмена Дмитра Лубінця та генпрокурора Андрія Костіна. А також перед іноземними гостями виступили ті, хто і сам пережив знущання та тортури російських військових. Як сприйняли ці моторошні розповіді та які думки лунали щодо покарання Росії? Розпитаю нашої кореспондентки Тетяни Логунової, яка спостерігає за перебігом саміту миру. Таню, вітаю. Розкажи нам, якою була реакція міжнародної спільноти на почуте? Вітаю, колеги. Так, справді, щойно завершилася дуже важлива і дуже емоційна панель, присвячена гуманітарному виміру війни. Ми почули історії людей, які пережили російський полон, тортури, втратили рідних із перших вуст. До Швейцарії приїхали Владислав Буряк, Сергій Гайдаржи та Максим Колесніков, український військовий, який провів 321 день у російському полоні. Максима звільнили у лютому торік, і ви пам'ятаєте, точно пам'ятаєте його фото, яке облетіло усі українські та міжнародні ЗМІ. Виснажений, змучений чоловік із яблуком у руках. І сьогодні йому є що сказати світовим лідерам. Я думаю, що треба доносити до них емоційну складову всього цього, бо вони не розуміють за цифрами конкретних ситуацій, вони не розуміють, що таке російські полони, що які там жахи відбуваються. Для них не зрозуміло, що таке цивільні заручники, вони не розуміють кількості, не відчувають цього. Ну тут дуже важко, знаходячись в таких місцях, взагалі прийти до тої думки, як воно може бути в 21-му сторіччі таке положення з людьми. Власне, глобальний саміт миру поступово наближається до свого завершення. Зранку учасники конференції розділилися на групи і працювали на окремих панелях. Груп було 3. Відповідно до кількості пунктів української формули миру, які винесли на основне обговорення. Це, нагадаю, ядерна безпека, продовольча безпека та гуманітарний вимір, обмін військовополонених та повернення депортованих дітей. Декларація саміту ще не оприлюднена, але вже готова. Станом на зараз робота над текстом завершена. Наприкінці саміту президенти оголосять про схвалення резолюції. Текст збалансований, всі наші принципові позиції, на яких наполягала Україна, враховані. Буквально кілька хвилин тому стало відомо, що комюніке підтримали 80 країн, 4 міжнародні організації. Декларація буде відкрита до підписання, приєднатися до неї зможуть і ті країни, які не були присутні тут, у Швейцарії, адже після завершення першого глобального саміту миру робота по реалізації української формули буде продовжена, щоб потім у перспективі у якомусь форматі долучити до переговорів і Росію. Ми говоримо про те, що за результатами інавгураційного саміту держави продовжать свою роботу і щодо цих 3 пунктів, щодо інших пунктів, і почнуть розробляти так звану карту, дорожню карту чи план руху до миру в Україні в багатьох аспектах. І дійсно, ми готові шукати шляхи, в тому числі через ті країни, які мають свій діалог з Російською Федерацією, для того, щоб цей план, ці наробки були передані, комуніковані, давайте використаємо це слово, представникам країни-агресора.
Якщо країна-агресор перестане ставити ультиматуми, а почне дослугатися до цієї позиції, так, можемо говорити про те, що на наступному, другому саміті, в певному форматі, представники Російської Федерації можуть бути залучені. Але що дуже важливо, Україна не буде сидіти одна напроти Росії, не буде прямих переговорів. Україна буде сидіти разом з партнерами, які присутні сьогодні на саміті, які доєднаються до декларації, які будуть підтримувати справжнє прагнення України до миру. Ну, зараз ми чекаємо на фінальній прес-конференції. Відомо, що спершу із заявами виступлять 5 або 6 лідерів. Вони розказують про узгоджену декларацію саміту. Ну, а потім заплановані ще 2 окремі прес-конференції президента України Володимира Зеленського та президентки Швейцарії Віоли Амхерт. Ну, а поки я пропоную вам подивитися сюжет про роботу саміту та про важливі заяви, які на ньому пролунали раніше. Студія. Сотня рукостискань. Президенти України та Швейцарії вітають гостей глобального саміту миру. Попри всі спроби з боку Росії зірвати зустріч, на швейцарський курорт Бюргеншток приїхали 100 делегацій. 92 країни, більшість представлені на найвищому рівні, плюс 8 міжнародних організацій. 101-ю учасницею стала господарка саміту – Швейцарія. Я пишаюся тим, що на саміті миру представлені зараз усі частини світу, усі континенти. Нам вдалося уникнути однієї з найстрашніших речей, а саме поділу світу на протилежні табори. Тут представники країн Латинської Америки, Африки, Європи, Близького Сходу та Азії, Тихоокеанського регіону, Північної Америки та релігійних лідерів. 101 учасник. І ніхто не має привілею вирішувати за іншого. Це справжня багатополярність, коли кожен політичний полюс землі отримує своє представництво, має свій вплив при розв'язанні глобально важливої справи. Мир на базі української формули. Учасники саміту детально обговорюють 3 з 10 пунктів. А саме ядерну та продовольчу безпеку і гуманітарну складову, звільнення полонених за принципом всіх на всіх та повернення депортованих дітей без жодних додаткових умов. Почавши з 3 пунктів, згодом планують створити план дій для реалізації решти 7 свого роду дорожню карту щодо припинення війни. Вона має завершитися справедливим миром, без поступок агресору. Заморозити конфлікт зараз, коли частина української землі окупована іноземними військами, це не вихід. Це рецепт майбутніх загарбницьких війн. Ми маємо підтримувати всеосяжний, справедливий і стійкий мир для України. Коли йдеться про закінчення цієї війни, ніщо не може бути вирішено без України. Учора Путін висунув пропозицію, але ми повинні говорити правду. Він не закликає до переговорів, він закликає здатися. Дійсно, миру в Україні неможливо досягти без залучення Росії. Але давайте не забувати, що поки ми тут говоримо, Росія продовжує вести свою жорстоку війну. Ми всі знаємо, що Росія може закінчити цю війну сьогодні або в будь-який інший день, коли вона припинить свій наступ і виведе війська з України. Залучити до переговорів Росію планують, ймовірно, вже на другому саміті миру, якщо, звісно, країна-агресорка буде готова відмовитися від ультиматумів та погроз. Зараз тут немає Росії. Чому? Тому що якби Росія була зацікавлена в мирі, не було б війни. Ми повинні вирішувати разом, що означає справедливий мир для світу та яким чином він може бути досягнутий у справді тривалий спосіб. Статут ООН є основою для нас, а потім, коли план дій буде на столі, погоджений всіма та прозорий для народів, тоді його буде прокомуніковано представникам Росії, щоб на другому саміті миру ми могли зафіксувати реальний кінець війни. Цей саміт може відбутися вже восени. Імовірним місцем проведення ЗМІ називають Саудівську Аравію. Слава Україні! Тетяна Логунович, Слав Фролов, подробиці, телеканал «Інтермарафон», єдині новини, Швейцарія.